Дякую. Майже 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Атакують росіяни одразу на кількох відтинках фронту. Найбільше ворожих атак на Курахівському. Трохи менше на Покровському – 40. Важкі бої на Харківщині, на Куп'янському та Лиманському напрямках зафіксовано 63 ворожі штурми. І більше про оперативну ситуацію на Курахівському напрямку розпитаю Ореста Дрималовського, представника прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади. Я вас вітаю, пане Ореста. Слава Україні! Героям слава! Пані Ірино, вітаю, радий бачити. Я також. І перед тим, як почну вас розпитувати про ситуацію на Курахівському напрямку, хочу запросити наших глядачів доєднатися до збору на дрони та комплектувальні до них для 79-ї десантно-штурмової бригади. І одразу скажу, що ця бригада саме стримує ворога, який вже... Я вже не пам'ятаю, скільки штурмів механізованих здійснили з десятками бойової техніки. І це був черговий і вдало відбитий нашими десантниками. В тому числі за рахунок і дронів. Оресте, підтверджуєте? Абсолютно підтверджую. Дрони – це те, що дійсно допомагає відбивати ці механізовані штурми. І буквально от напередодні мав можливість працювати з журналістами на одному з командних пунктів нашої роти, це безпосередня близькість до лінії бойового зіткнення, і мав можливість бачити, наскільки ефективно працюють наші дрони, розвідувальні дрони, які вчасно виявляють російський штурм. Власне, вчора і наші десантники відбивали механізовану атаку і, відповідно, знищують як піхоту, так і техніку. Тому всіх прошу приєднатися до цього збору. Це те, що дійсно дуже допомагає нам стійко отримувати лінію, нашу смугу оборони. Оресте, ви кажете чергову, це та, про яку йшлося, що три десятки бойових машин, вони задіяли, це БМП і танки, чи це вже нова була? Якщо це та, одна з наймасованіших, розкажіть, скільки колон йшло, яку тактику вони застосовували? Пані Ірино, ви знаєте, у нас зараз настільки гаряче і настільки інтенсивно окупанти атакують, що ми навіть не маємо змоги повідомляти про всі механізовані атаки, які відбуваються, про цю ще не встигли. Власне, напередодні окупанти знову пішли в атаку, застосовували танки, застосовували бойові броньовані машини. Наші десантники вчора вкотре дуже гідно зустріли ці колони, відразу почала працювати наша артилерія, наші ударні дрони, дуже потужно відпрацювали наші протитанкісти. Власне, у нас є молоді хлопці, які з джавеліна фактично кілька одиниць техніки спалили з доволі близької відстані. І це дійсно така героїчна робота. Знищили дві бойові броньовані машини з десантом, підбили два танки, 25 окупантів у цій вчорашній атаці було ліквідовано, ще 30 зазнали поранень, і фактично цей штурм приніс ворогу лише одні втрати, бо навіть не змогли добратися до наших передових позицій. І у чергове, я так розумію, ефект несподіванки, який намагалися використати росіяни в зоні відповідальності 79-ї вашої бригади, вдалося зірвати завдяки аеророзвідникам. Оце пояснення, майже цитую військового експерта Олександра Мусієнка, сьогодні він у нас буде в студії, ми вже говорили про вашу бригаду, якими титанічними зусиллями, це його теж слова, і вам вдається оцей натиск стримувати. Тому я закликаю наших глядачів, доєднуйтеся до збору, ви бачите, QR-код – це на дрони. Як і ударні дрони, FPV, так і для аеророзвідки, для наших десантників. І от як часто саме аеророзвідники зривають плани ворога? Наскільки гостро нині стоїть для вас питання забезпечення саме такими БПЛА? Питання стоїть надзвичайно гостро, бо кожна атака – під час таких механізованих штурмів ворог дуже активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби, намагається, власне, закрити нам очі, не дати нам можливості спостерігати поле бою, власне, перебити нам зв'язок. І ворог це дуже розуміє прекрасно, що якщо він зможе
позбавити нас очей, позбавити нас розвідувальних дронів, він зможе десь наблизитися, десь зав'язати цей бій. Тому нам дрони завжди потрібні. Це дрони, це розхідник. Ми з ними не можемо рахуватися, бо нам потрібно берегти наших людей, нашу техніку, стійко отримувати оборону. Тому дрони нам завжди потрібні. Дрони – це те, що дійсно вчасно виявляє. Власне, вчорашню атаку наші аеророзвідники виявили ще далеко, дуже далеко на підступах. І це фактично зберегло життя наших десантників на передньому краї. Бо ще далеко на підступах почала працювати наша артилерія. Ворога дуже так потужно зустріли наші оператори ударних дронів. І навіть попри те, що працював ворожий реп, їм вдалося зупинити кілька одиниць техніки, завдати ворогу відчутних ударів і, власне, вибити з нього весь цей наступальний його ентузіазм ще далеко-далеко на підступах до нашого переднього краю. Може, сьогодні хтось із нас відмовиться від кави, а може і зможе більше задонатити, а це врятує життя наших десантників, які повернуться до своїх дітей, до своїх родин. Доєднуйтесь. Кожна гривня цінна, особливо на Курахівському напрямку, де росіяни нині тиснуть. А що собою представляє угруповання російських військ от навпроти вас, які зосереджені? Що це за підрозділи, які бригади? Ви знаєте, величезне угруповання, як на доволі вузькій ділянці фронту, зосередив ворог, постійно проводить ротацію своїх підрозділів. Фактично бригади міняються кожного місяця. Не міняється 79-та бригада, яка фактично розносить всі ці наступальні ударні кулаки росіян. Вони їх постійно формують, постійно підвозять нову бронетехніку, нові танки. Фактично 10-й танковий полк російський вже кілька разів втрачав боєздатність, але росіяни постійно поповнюють гарматним м'ясом, постійно проводять, поповнюють технікою і далі сунуть на наші позиції. Дійсно, окупанти, ви бачите, як вони навіть от на цьому відео, як наскільки важко, наскільки росіянам даються ці штурми, інколи вони настільки зневірюються і навіть потрапляють в полон. Часто це зеки, часто це ув'язнені, які намагаються уникнути відповідальності, намагаються заробити ці 200 тисяч рублів на вбивстві українців. І фактично мотивації, окрім грошової, у них немає, але вже потрапляючи на лінію фронту, їх фактично кидають як гарматне м'ясо, женуть у бій, і можливості відійти, відступити у них немає, бо вони розуміють, що там їх чекає тільки розстріл. Тому інколи навіть здаються в полон. Напередодні наші десантники взяли двох полонених. Саме ось з цих бригад за штурм чи як? Фактично ці механізовані штурми ворог атаки, ворог комплектує з кількох різних підрозділів, робить таку солянку з різних людей. Часто їм бракує навченості, злагодження, вже не кажучи про якесь забезпечення. Власне, спілкувався з нашими десантниками напередодні. Інколи росіяни штурмують навіть без засобів особистого захисту. Тобто, ви розумієте, це без шоломів, без бронежилетів, отак напролом, ніби скаження якісь під чимось, біжать на наш передній край і, звісно, гинуть як мухи. Пане Орсе, я вам дякую і десантникам 79-ї десантно-штурмової бригади Таврійської за захист і за стійкість. І за те, що ми змогли нас поінформувати, знайшли час для спілкування. Це був Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.